Пенсійний калькулятор показує одну пенсію, а я отримую іншу. Чому так відбувається? Це відбувається тому, що пенсійний калькулятор показує пенсію, яка б могла бути вам нарахована, аби ви оформлювали її цьогоріч, тобто за оновленими даними. Я нагадаю, що законодавством встановлено різні показники застосування середньої заробітної плати для призначення пенсії і для перерахунку пенсії. Тож, якщо пенсія у вас призначена 1, 2, 3, 5, 7, 10 років тому, то вона, звісно, не буде відповідати пенсійному калькулятору. Пенсійний калькулятор – це інструмент для планування своєї майбутньої пенсії. А ви вже перевіряли пенсійний калькулятор в своєму особистому кабінеті? Я рекомендую вам це також зробити для того, щоб розуміти, яку саме пенсійну виплату і в якому віці пропонує вам держава.